Як пов'язані з Європою Анна Ярославна та Марія Примаченко, Микола Леонтович та Олександр Довженко, Петриківський розпис та Косівська кераміка, Замок Острозьких та Палац Сангушків, Харитонинки та Потоцькі, Козаки та Меноніти, Чернігівська область та Донецька, Одещина та Крим. Про все це можна дізнатися на великій мапі культурних та історичних зв'язків. Заходьте, досліджуйте карту та дізнавайтесь близько 100 історій про те, як усі області України були активно інтегровані у європейське культурне, наукове та політичне життя.